День усіх закоханих став подвійним святом для 23-річного Валентина. Адже саме в середині лютого хлопець оселився в цій затишній двокімнатній квартирі. Каже, радості не було меж. Спершу навіть і не вірилося. Це дуже хороший шанс, як говориться, вступити в дорослу життя. Тому, собственно, своє, як говориться, гнездышко намного краще для постройки сім'ї в рідному місті, в якому я виріс. Мрія Валентина здійснилася завдяки державній програмі щодо забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Шукав квартиру Валентин самотужки. Спершу визначився з районом. Обрав Дніпровський, каже, аби жити неподалік від своїх опікунів, яких називає мамою і татом. А вони тут – часті гості. Виховали не лише Валентина, а й його брата. Ну, виросли, пішли діти в школу, закінчили школу, колегіум 96-й, потім поступив Валентин в інститут, Діма поступив в технікум, коледж, от закінчив він, має спеціальність кухар, повар і офіціант. Зараз це молодший дитина наш знаходиться, працює в Дніпропетровську, а старший працює тут, працює він в кафе, от, адміністратором. Нормальні хлопці в нас виросли. Нормально все сложилось. Квартира, конечно, это как манна небесная была для нас. Никто не ожидал. Так что спасибо тоже городу. Мешкає Валентин у власній оселі зі своєю дівчиною Валерією. Вони намагаються якомога більше часу проводити разом у затишній квартирі з просторими кімнатами. Деякі меблі в оселі залишили попередні господарі, коли дізналися, хто стане наступним власником цього житла. Загалом програма із забезпечення домівками таких категорій діє вже третій рік поспіль. На придбання однієї квартири для дитини, позбавленої батьківського піклування, з держбюджету виділяють максимально 500 000 гривень, а міська влада посприяла і надала кошти на оформлення житла. Діти можуть придбати, мають можливість придбати досить добре житло. От ми всі в нашому районі вже в цьому році придбали житло 4 родини, 4 дитини. Ми всі дуже тішимося цим, цій події. І ми вважаємо, що кращого подарунка долі наразі для дітей бути просто не може. І ми бажаємо, щоб в їхніх оселях було завжди тепло і достаток. А саме головніше, щоб у них була подальша щаслива доля. Запорізька міська рада створила місцеву комісію, яка приймає рішення саме на те, куди будуть направлені кошти. В 2018 році це був досвід, коли ми придбавали квартири. Це було 9 квартир, коли департамент житлово-комунального господарства придбавав ці квартири, і ми вже вручали тільки ключі для наших дітей. Але в 2019 році держава дозволила обирати або грошова компенсація, або придбання житла. І, звичайно, одноголосно комісія прийняла рішення про те, що краще дітям буде це грошова компенсація. Вибір робили діти, і діти теж з нами погодилися. Загалом власне житло завдяки програмі в обласному центрі поки що отримали 40 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Претендують на одержання квартир ще 228. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.